Петро Олещук, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Петре, а для вас особисто зрозуміло в цій історії, хто жаба, а хто гадюка? Вітаю. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, ця історія, вона показує, як на мене, рівень розпаду і деградації політичної системи, яка була тривалий час розбудована особисто Путіним. І, ви знаєте, ця система, вона трималася дуже довго на такому усвідомленні і уявленні про те, що начебто існує якийсь правитель, який контролює все. От подібно до якихось давніх царів Росії, все контролює, от він над всім усім править і таким чином забезпечує оцю саму міфічну, мріяну стабільність. І, як виявилося, ця стабільність, вона була міфічною абсолютно, і нинішня ситуація, вона це все повністю показує. І от буквально досить якихось достатньо невеликих військових загонів, які з'являються на території Росії, вся ця система розпадається. Єдине, що вони можуть робити в цій ситуації, просто ховатися від проблем. Тобто, центральна влада в Росії робить вигляд, що нічого не відбувається. Місцева влада начебто щось стверджує, але при цьому бреше і так само намагається уникнути відповідальності і дій. І всі лише кивають один на одного, от і все. І таким чином оцей міф про стабільність, про вертикаль, про все, що начебто відроджено і розбудовано, от вона достатньо швидко руйнується і розпадається. І в таких умовах, ну, от з'являються персонажі із смутного часу. Тобто, ну, я бачив сьогодні багато порівнянь із періодом смутного часу, особливо в контексті появи відео із польськими добровольцями на території Росії. Всі одразу згадали про опришків, смутний час, да. Там про Лжедмитрія, правда, питання в тому, хто може бути Лжедмитрієм. Ну, наприклад, може бути версія, що, значить, десь з'явиться Лжемедведєв і скаже, що, наприклад, той шизофренік, який в Твіттер пише оці свої алкобрідні, оце насправді якийсь підмінений Медведєв, а справжній Медведєв, він уникнув, знову ж таки, розправи з боку Путіна і тепер готовий повертатися на царство. Ну, розумієте, зараз ми знаходимося в той ситуації розпаду системи, коли, мабуть, вже нічого не здивує нікого. А особливо вже коли вагнерівці беруть у полон комбригів російської регулярної армії, ну, це, як на мене, так само достатньо такий показовий сигнал. Власне, от, пане Петре, сигнал про що? От, як ви думаєте, взагалі вся ця ситуація, про що вона нам говорить? Вона говорить про те, що російська центральна влада виявилася не готовою до тих викликів, які породила реальність і взагалі до зіткнення з реальністю. Вона виявилася абсолютно непридатна до того, щоб з цією реальністю взаємодіяти, тому що ти коли з десятиліттями взаємодієш виключно із вигаданою політтехнологами, сконструйованою політтехнологами реальністю, в якій ти в спеціально відведеному місці моря ниряєш за спеціально відведеними амфорами і у потрібний час під камери їх достаєш, і таким чином проходять роки і десятиліття виключно з точки зору розбудови якихось передвиборчих технологій, коли ти стикаєшся з реальністю, ти часто можеш виявитися абсолютно не готовий до цього зіткнення. Російська влада демонструє цю неготовність. А якщо це так, оскільки реальність надзвичайно динамічна, то ця неготовність, вона буде поглиблюватися. А це буде позначатися вкрай негативно на керованості цієї системи. Я думаю, ми скоро це побачимо. Що ж, дякуємо вам, пане Петре, що долучилися до нашого ефіру. Вам тихої спокійної ночі. Петро Олещук, політолог, був з нами в марафоні «Єдині новини».